Слава Україні, пані та панове! Щиро дякуємо вам, що ви з нами. Дякую всім жертводавцям нашої програми, а передусім родині пані Марії і пана Ярослава Лунів за вашу неймовірну підтримку фінансово нашого проєкту. Отже, працюємо. Тема наша сьогоднішня про постать, яка абсолютно заглиблена в історичні події, які в нашому суспільстві, яке так розуміється на історії, як барам на звіздах, мало висвітлена або абсолютно викривлена. Йдеться про дивізію Галичина. Ми вже одного разу з вами записували студію про натхненника дивізії Галичина Володимира Кубійовича, який казав, що у мирні часи найкраща зброя для утвердження власної держави – це наука. І, власне, про науковця-дивізійника ми сьогодні з вами і поговоримо, особливо в контексті тих подій, які сталися в канадійському парламенті. Коли канадійський парламент спершу вшанував нашого дивізійника, пана Ярослава Гуньку, а потім юдейська спільнота Канади влаштувала безпрецедентне цькування цього нашого героя. Так от, наша сьогоднішня розмова про людину, яка свого часу воювала у дивізії Галичина і залишила нам колосальну у 8 томах мовознавчу спадщину. Наскільки ця мовознавча спадщина цього колишнього дивізійника нам сьогодні відома, я глибоко в тому сумніваюся, тому вважаю, що маю за свій святий обов'язок вивести за межі вузького філологічного кола цю постать, яка називається Олекса Горбач. Саме так він наголошував своє прізвище. Родом він із Львівщини, із села Романова, і його життя – це детективна історія, чи не найкращий сюжет для нашого сучасного кінематографу. Власне, спадщина Олекси Горбача – яскравий приклад того, як можна поєднувати національну ідею із науковим героїзмом, із науковим подвижництвом, перебуваючи далеко за межами своєї землі, зовсім не з власного бажання. Я сподіваюся, що чимало сьогоднішніх переселенців отримують відгук у серці, порівнюючи свою долю із долею цього видатного чоловіка. Ще один видатний український мовознавець, до речі, німецького роду, дуже характерно окреслив суть життя Олекси Горбача. І цю цитату ви зараз зможете побачити у нас на екрані, і ми спільно порозмислимо над долею цього видатного мовознавця, маловідомого українському суспільству. Заслуга Горбача не тільки наукова, але й патріотична. Бо сполучення науковості і патріотизму цілком можливе, коли патріотизм не засліплює, коли науковець зберігає свою об'єктивність і вірність правді свого матеріалу. А вірність правді свого матеріалу – це вірність дослідження української мови, і не лише української мови, але якщо і інших мов, то, власне, для того, щоб підсвітити силу і призначення української мови. Отже, Олекса Горбач народився 5 лютого 1918 року в селі Романові, як я вже сказала, Львівський район, тепер Львівська область, і покинув цей світ 23 травня 1997 року у Німеччині, а саме в Райхельсгайм-Бертфорті. Покинув нас, але не покинула нас його колосальна спадщина, зібрана у 8 томах і нещодавно видана. Як часто українці зазирають до тих томів, маю великий сумнів, тому одне із основних наших завдань – заінтригувати широкого читача, щоб він розумів, що філологія – це не вузька наука. Філологія – це фундамент будь-якої іншої науки. Бо якщо ти знаєш мову, то ти зможеш через ці ворота мови заходити у будь-яку царину знань. Отже, виростав у родині Теодора і Катерини, де було 6 дітей, 2 доньки і 4 синів, наймолодший серед яких був Олекса. Про своє село, де він закінчив народну школу, він залишив розкішні спогади у книжці, яка нещодавно вийшла, ви зможете бачити її у нас на екрані. Називається вона «Шлях зі сходу на захід». Я думаю, що багато хто сьогодні саме так може і окреслювати своє життя. Шлях зі сходу на захід. Отже, село, як і вся Східна Галичина, не визнало тоді права Польщі на Галичину, а таке право Польщі на Галичину віддала Рада послів держав Антанти, а саме
Великої Британії, Франції, Італії та Японії, і Галичина в 1919 році, а остаточно з 1923 року опинилася у польській окупації. Це була трагедія для свідомих українців і, зокрема, для мешканців села Романова, звідки родом Олекса Горбач. Тобто селяни відразу ж почали проявляти свої антипольські настрої і протиокупаційні настрої. І саме в таких умовах формувався світогляд цього майбутнього видатного українського мовознавця і славіста світового рівня. Отже, на екрані ви можете, власне, відчитати цитату від Олекса Горбача, як українці того часу сприймали польську окупацію. Це була остання плата конаючої Польщі українському селові за 20 років соціального визиску. Ішлося про те, що заповідалася вже Друга світова війна. Не диво, що проїжджим совєтським танкістам кидано китиці Георгіній і Пеоній. Не диво, що через місяць українське населення голосувало за прилучення до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Страшно це все читати, але поляки так допекли українцям від 1919 до 1939 року, що, як слушно каже Олекса Горбач, вітали диких московських танкістів букетами квітів. Очевидно, під час цього страшного вторгнення московити також розраховували на таке привітання українців. Але, на превелике щастя, свідомість наша змінилася. Самостійний шлях Олекса розпочав з навчання у філії Академічної української гімназії у Львові. Навчався він там з 28 до 36 року і належав, як і абсолютна більшість тодішнього юнацтва, до підпільного юнацтва організації українських націоналістів, черпаючи знання і черпаючи свій світогляд із базового журналу, що називався «Сурма», і, звісно, що з його величності Донцовського вісника. Про Донцова ви можете подивитися «Наш ген українців більше». Як саме відбувалося це навчання і як він виростав у свідомого юнака, хоч потім він дистанційовувався від націоналістичних поглядів, але нам йдеться передусім про його наукову спадщину. Отже, виучувано декалог. Зверніть увагу на цю форму. Ми вже тепер її практично забули під впливом московського синтаксису. Повертайте її, зроблено, сказано, виучувано декалог. Декалог, автором якого є Степан Ленкавський, про нього ви можете подивитися «Велич особистості», 44 прикмети націоналіста і постанови першого великого збору ОУН. Уявляєте, як виховували тоді молодих людей? Тобто це була реальна підготовка до війни, в якій українці мали перемогти. І націоналісти у Другій світовій війні не капітулювали. Ніколи не капітулювали. Прочитувано звідомлення з процесів членів УВО і ОУН, вчилися засад конспірації, гимну ОУН, зродились ми великої години пера Олеся Бабія. Нагадаю, що цей славень, доречно би так називати цей славень зараз став славним Збройних сил України, і це чине великий прогрес у нашому національному самоусвідомленні, ну, принаймні, певної частини суспільства. Тобто, атмосфера у рідному селі і атмосфера в гімназії заклали основи Олексиного світогляду, про що він згадував згодом у своїх спогадах, які ви щойно бачили на екрані. І зараз знову ви зможете відчитати, що ж насправді впливало на цю людину. Це надважливо для усвідомлення життя кожної людини. Що має на неї вплив? Якому впливу ми піддаємося, якому не піддаємося? Отже, на мою особисту поставу до проблем української політики і ідеології вирішально вплинули три чинники. Ці чинники надзвичайно важливі для того, щоб ми усвідомлювали цю історичну пору, в яку творив Горбач, тому що це колосально вплинуло на наші теперішні обставини. Я виростав у селі, майже все чоловіче населення якого воювало в Галицькій армії, а нагадаю, що діти тих, які воювали в Галицькій армії, пішли воювати до Української повстанської армії. А тепер внуки Української повстанської армії пішли воювати до Збройних сил України. Ось вона, наступність поколінь. Отже, воювало в Галицькій армії, яке після невдачі визвольних змагань жило спогадами
про ті роки і роздумами про причини поразки. Боже, борони нам жити спогадами про причини нашої поразки. Другим чинником була філія академічної гімназії у Львові, у якій найбільший вплив мали вчителі-українці. Що це були за вчителі-українці? Ці вчителі-українці – це були колишні старшини Галицької армії. Тому, до речі, я робила пряме звернення до нашого міністра освіти теперішнього Лісового, щоб наші воїни, які повертаються з фронту і не можуть виконувати вже своїх обов'язків, масово були залучені до навчального процесу і щоб вони були забезпечені обов'язково педагогічною освітою і психологічною освітою. Бо саме вони найкраще передадуть нашим дітям дух змагатися, боротися і перемагати. І ось ці колишні старшини і сформували світогляд Горбача. Як і теперішні воїни мають формувати світогляд наших дітей і юнаків, і юнок. Галицької армії. Щороку з нагоди 1 листопада вони обговорювали з нами, чуєте, яка пряма бесіда із наступним поколінням. Вони обговорювали з нами причини, чому ми програли визвольні змагання, чому програли бої за Львів, це надзвичайно важливо нам аналізувати. Наступним чинником було втягнення учнів уже класу від 6-го в підпільне юнацтво. Усі вчителі виховували в нас поняття чести, так? Чи виховують сьогодні вчителі поняття чести? Залишаю запитання відкритим. Виховували поняття чести, зокрема, викладачі класичних мов на життєписах грецьких і римських політиків учили відваги, чести та пожертвування собою задля загального добра. Ось звідки сила упівського покоління. Ось звідки прямостояння армії, яка 10 років змагалася з дикими режимами, московським, німецьким, ну а також і польським, не маючи ні зброї, ні підтримки, ні близької перспективи створення власної держави. Пожертвування собою задля загального добра. То були перші враження, на яких формувалася свідомість моя та мого покоління. Свідомість – це основа основ, бо тобі відомо, хто ти. Відтак, проти бажання свого батька, а батько бажав, щоб син отримав, як і більшість тоді отримували освіту теологічну, він вступив на германістику-славістику до Львівського університету 1936-1940 рік. Цей факультет тоді називався гуманістичний, потім він дістав назву філологічний. І коли він вступив на цей факультет германістики і славістики, то побачив, що ця германістика і славістика насправді зводиться до суцільної полоністики і навчання відбувається якою мовою? Звісно, що польською мовою, а україністика присутня там малесенькою цівочкою. І мало хто з студентів готовий свої роботи випускові захищати саме українською мовою чи проявляти цікавість до української мови. А вже в 1939 році розпочалася московсько-совєтська окупація, наголошую, що саме так треба називати цей період, московсько-совєтська окупація, а не просто без етнічного чинника совєтська окупація. І замість польської мови до Львівського університету прийшла позірно українська мова. Але лише позірно прийшла українська мова, а з колосальним ідеологічним пресом щодо цієї мови і щодо ідеології викладання дисциплін українською мовою. І ось як про це згадує Олекса Горбач, і це його спогад точно накладається на сьогоднішні мовні проблеми. Окремі інтенсивні курси, я, звісно, що зберігаю правопис цього видатного науковця, окремі інтенсивні курси нам читали Василь Щурат, Кирило Студинський, Філарет Колеса. Це видатні постаті, про які нам конче треба говорити в наших генах. Західноєвропейську літературу читав Легкун і Недбалюк Михайло Рудницький. Мені дуже подобається, як Олекса Горбач прохарактеризував цього чоловіка Рудницького, який все зробив для того, щоб перемогла на конкурсі зі своїми творами Ірина Вільди, а не, наприклад, Катря Гриневичева. Ну, ліберальна модель. І цю ліберальну модель дійсно можна означити і тільки такими характеристиками, як Легкун і Недбалюк. До лекцій правопису запряжено Кисилевського. Наші запити, чому ми маємо тепер писати, вимовляти проект і діалект, а ви, мабуть, здивуєтеся і скажете, а ми як вимовляємо? Ну так наша проблема в тому і полягає, що українську мову настільки запросували, настільки спотворили, українських філологів стільки вибили і понищили, що і досі ми вимовляємо діалект
і певна частина українського суспільства вже навчилася, що правильно проєкт. Тобто дуже важливо звернути увагу ось на ці речі, які пише тут Горбач. Вперто з привички говорив факультет, він певно зі страху ігнорував, не чув їх. Тобто йдеться про представника НКВДського крила московського, який контролював тих студентів і контролював українців в університеті з дуже симптоматичним прізвищем Гуфельд. Отже, перестерігав нас Сімович, а Сімович був ректором університету якийсь рік і деканом факультету, де вчився Горбач, перестерігав нас Сімович і перед надто відвертими дискусіями в семінарії. От зверніть увагу, як перестерігав. Пощо ви там, хлопці, такі дискусії заводите? Та що все жінки партійців, командирів і НКВДистів. Тобто українська мова в університет зайшла разом із... з московськими чекістами, і вона мала характер лише прикриття антиукраїнської політики. Звісно, що Олекса Горбач бере найактивнішу участь у студентській позанавчальній діяльності, а саме належить до Союзу українських студентських організацій 1939 року. Ця організація була поза діяльністю польської влади, студентів було арештовано, і так Олекса Горбач опинився у відомій львівській тюрмі не Налонського, а в тюрмі Бригітки. І ця тюрма, це його перебування в тюрмі Бригітки дала йому неабиякий досвід і світоглядовий, і житейський. І ось він, що він про це пише. Бачите перед собою дуже добре відому всім львів'янам тюрму. Я так бачу, що найкращі українські сили всі переходили через львівські тюрми. І саме там, сидячи в цій тюрмі, Олекса Горбач разом із націоналістами прослухав цілий курс лекцій про Голодомор на Великій Україні, про репресії, про терор, лекції з географії України, з історії України, з української літератури, і навіть лекції з алгебри і німецької мови. Ось так націоналісти там відбували ув'язнення. Місяць за місяцем минав у цій дружній атмосфері. Чуєте, в тюрмі це дружна атмосфера. Ну, дійсно. І якщо країна окупована ворогом, то де можна знайти найкращих друзів, як не в тюрмі? Минав у цій дружній атмосфері. Я навчився тут більше цінити простих, а таких готових на жертву хлопців. Зверніть увагу на цю синтаксичну конструкцію. Ми би вже так сьогодні не сказали, а треба формулювати речення саме так, як тут. Простих, а таких готових на жертву хлопців. Якось навіть забувалася несамовита харизматична доктрина. Тобто, як бачите, тут відчутне несприйняття з боку Горбача націоналістичної ідеології. Але це його вибір, який я категорично не сприймаю. З пошани хоча б довірити хлопців, я разом з ними щовечора після молитви проказував пошепки декалог. Той декалог, який він не сприймав, на який читав, був раніше критику соціаліста Пушкаря. Ну, це ж треба було знайти якогось соціаліста Пушкаря та й перейнятися його критикою. Зокрема, на ОТ, на щастя, відтяти тепер навіть шляхом поневолення чужинців. Тобто, як бачите, тут відразу оці ліберальні ідеї свідчать про те, яким шляхом політичним далі буде йти ця людина. Що ми маємо далі? Далі крутимо педалі, як каже Ліна Костенко, націоналістична ідеологія після війни не стала основою його світогляду. І він пояснив це сам, щоб нашому слухачу це було відомо, бо ми говоримо про нього передусім як про видатного українського мовознавця. Найближчий я був до середовища УГВР. Воно видавалося мені найбільш демократичним і інтелектуальним. Слушно тут конче треба зауважити, що середовище УГВР творив саме націоналіст Шухевич. Саме з його ідеї було це створено. І інтелектуальним було не лише середовище УГВР, а інтелектуальним було середовище передусім ОУН від Степана Бандери, як і не менш інтелектуальним було середовище ОУН Мельника. Тобто тут позиція дуже суб'єктивна і історія абсолютно спростовує цю Горбачеву суб'єктивність. У в'язниці з Олексою стався, шановне панство, дуже знаковий для нас мовний діалог, бо питання мови сьогодні не менш гостро звучить у нашій країні, навіть в час війни. У нас навіть досі є воїни, які чомусь в українській армії не говорять українською мовою. Що ж це за мовний епізод і чому з нього ми сьогодні можемо витягнути неабиякий урок для нас? Отже, на екрані ви зараз побачите цю велику цитату, я конче її дала для того, щоб ми могли заглибитися
у складність мовної проблеми тоді, яка абсолютно накладається на сьогоднішні обставини. Прокуратор поставив як передумову, щоб ми розмовлятимемо між собою по-польськи. Ішлося про те, що ув'язненому дали можливість зустрітися зі своїми найближчими. Умова зустрітися з найближчими – говорити мовою окупанта. Окупант тоді був польський. У Брегідках панувала проте засада, зверніть увагу на це гарне слово, що українці в'язні до польської адміністрації зверталися виключно по-українськи. Що розмова при побаченні має відбуватися в польській мові. Мій хатрак, він вживає жаргонізми, сказав мені аж перед коретярнею, інакше я маю вертатися назад. Я завагався. Батько був старий, він приїхав з далекого села в спеку на львівський брук і тепер мав вернутися з нічим через мою відмову. Ні, це був би для нього надто великий удар. І я, заламавшися, слушно, каже Горбач, підійшов до перегородки перед густо загратованим віконечком, по другим боці якого стояв мій батько. Довелося вперше і востаннє, в житті, заговорити до нього польською мовою. Можна собі тільки уявити трагічний стан Олекси, коли він змушений був говорити мовою ворога до свого батька. Сльози тиснулися до очей, язик не повертався і постійно вживав українські слова. Однак збоку стояв той, що міг би себе вважати нащадком справді великої культурної та ідейної спадщини Міцкевича і Словацького, і нагадував про передумову нашого побачення. Перед моїми сільськими хлопцями мені було потім чомусь соромно. Так, справді, за це було соромно. Бо, до прикладу, коли приїхала мама на зустріч із Ярославом Стецьком, і було виставлено їй цю саму умову, що вона розмовлятиме через грати зі своїм сином і польською мовою, вона сказала, що мій син не злочинець, і приїхавши я, не буду з ним розмовляти взагалі. І забралася геть. Отже, була і така модель поведінки. Але ця модель поведінки його мучила. І слушно мучила. Але треба віддати належне людині, що він зізнався у цьому, що мало таке для нього тяжке навантаження. Отже, війна 1939 року звільнила наших українських в'язнів із польської тюрми. Замість поляків прийшов інший окупант. Це інший окупант московський. І цілком логічно, що Олексу відразу мобілізовують до Червоної армії. Йому вдається в карколомний, дивовижний спосіб, про що ми не маємо часу про це говорити достеменно, втекти, дезертувати, який правильний і мудрий вчинок, дезертувати із Червоної армії, дезертуючи із Червоної армії, цілком логічно, що він потрапляє в полон до німецької армії. І в цей полон він потрапляє на нашій багатостраждальній Харківщині, десь поблизу Чугуєва. Там, як той, що дуже добре знав німецьку мову, його залучають до перекладацтва. Він перекладає. І йому вдається втекти навіть із цього німецького полону. І куди він втікає? Він втікає до того, що було його призначенням. А його призначенням була його величність українська філологія і українська наука. Тому він втікає до Львова, приходить до університету, тепер Львівського університету імені Франка, зустрічається зі своїм великим учителем Василем Симовичем. І завдяки Василеві Симовичу отримує працю у духовній семінарії, у малій греко-католицькій духовній семінарії, і викладає в цій духовній семінарії українську мову. В цей період відбуваються страшні події із його родиною, як і з кожною другою галицькою родиною. Чи ці галицькі родини засвоїли цей урок терору? Я маю великі щодо цього сумніву. Інакше вони б не приводили до влади ці галицькі родини, ліберальні середовища, які не стоять на національних засадах. Отже, як про це згадує сам Олекса Горбач. Мої дві тітки померли вивезені в Сибір. Одна відбула там заслання в 41-45 роках. Двох моїх двоюрідних братів замордували НКВД-сти 41-го року в тюрмі в Біберці Дмитра Гавриленка і Миколи Дучія. А два й досі в Сибірі. Сім моїх двоюрідних сестер вивезено в Сибір.
і дві там померли. Мою наречену Марію Доманську, засуджену сталінським судом на 14 років, замордували НКВД-сти в Бригітках у Львові у червні 1941 року. Ми цей історичний урок засвоїли, шановне панство? Ні. Тому ми отримали війну знову. Тому ми сьогодні знову під ракетами і бомбуванням. 43-й рік він вступає в дивізію Галичина. Це, власне, той період у його житті, про який він згадує у своїх спогадах, начебто каючись за це. Мені це не зовсім подобається. Але яка була мотивація вступати у дивізію Галичина? Коли надходив 43-й рік, оголошено, що всі чоловіки в певних роках мають іти на працю до Німеччини. Або зголоситися добровольцями утворену тоді дивізію Галичина. Що то була за дивізія? Що означало оте СС чи СС? Ми, мушу сказати, от почуйте це, люди добрі, які нічого не знають про дивізію Галичина. Зокрема, ті, які організували цькування панові Ярославові Гунці. Ми, мушу сказати, не мали тоді жодного уявлення. Багато хто зі старшого покоління відчитував це як січові стрільці. Тоді зійшлося нас кілька студентів і недавніх випускників і розважали, що робити. Була ще одна дорога. Дорога до УПА. А про упівці ми з вами говорили багато. Ми створили цілий цикл студій, про усіх 9 генералів УПА, крім одного, ми з вами студії зробили. І ви їх подивилися, за що дякую. Але та упівщина, яку я бачу у своєму селі, великого захоплення в мене не викликала. Якщо би не та упівщина, додамся тут я, нас би, напевно, не було сьогодні тут. Великого захоплення в мене не викликало, це були невишколені, погано зорганізовані групи. І я, пройшовши вже вишкіл у Червоній армії, розумів, що ті групи зі своїми старими рушницями не зможуть супроти неї нічого вчинити. І це буде тільки непотрібна жертва. Непотрібних жертв не буває. Будь-яка жертва – це основа для життя майбутнього покоління. Ми особливо відчуваємо це зараз тепер, в час війни. Натомість солідність вишколу німецької армії промовляла за те, щоб зброю, яку нібито дають, таки взяти до рук. І він взяв зброю до рук, але він не брав участь у цій основній битві, яка відбулася під Бродами. І ця битва під Бродами уможливила львів'янам втекти з міста, щоб їх не помордували тут московити. Тобто дивізійники виконали дуже важливу функцію – врятували львів'ян від вбивства. Але Олекса Горбач все-таки був поранений і евакуйований до американської окупаційної зони, де, одужавши, звісно, що він повертається до того, до чого був покликаний у цьому житті, а саме повертається до викладацької роботи. Вчив рядових вояків англійської мови, писав безконечні меморандуми, зверніть увагу, це дуже важливо, писав безконечні меморандуми до американської влади, де пояснював, що дивізія робила, а що не робила. Нагадаю, що на Нюрнбергському процесі дивізію не було визнано співучасником нацистських вчинків ганебних. Тобто ця дивізія не була колаборантом. Дивізія змагалася за національну українську державу, наголошую на тому, використовуючи німецьку зброю проти московської армії. Отже, наукова і педагогічна діяльність, що надзвичайно важливо нам сьогодні усвідомити. Завдяки своїй філологічній обдарованості Олексію Горбачу за кордоном вдалося досягнути просто нечуваних висот і зробити там блискучу кар'єру науковця, яка, до речі, суттєво вплинула і на розвиток філології, і на нашій з вами святій землі. І ось як про це згадував ще один видатний український мовознавець німецького роду Юрій Шерик-Шевельов, що з сільського хлопця він виріс на одного з видатних славістів і одного з провідних україністів. Ніхто не стелив йому цей шлях, ніхто не стояв за його спиною, невидимо сприяючи йому. Усім він зобов'язаний собі, своїй наполегливості, здібностям і тактові в поводженні з людьми. Було це тим важче, що цю путь довелося йому верстати не на батьківщині. Мені здається, немає більшої трагедії, ніж жити не на батьківщині. Отже, 47-го року він поселяється в Німеччині, викладаючи українську та польську мову в Українському вільному університеті в Мюнхені, де захищає дисертацію з дуже знаковою назвою, а саме наголос Зизанієвого лексису,
1596 рік. Ця назва свідчить про те, що він пішов в історію мови, тому що історія мови дає відповіді нам набагато більшу кількість запитань, ніж це робить сучасне мовознавство. А відтак захищає габілітаційну докторську дисертацію «Арго в Україні». І ось це «Арго в Україні» сьогодні викликає особливий інтерес, тому що це була перша праця в історії українського мовознавства, що аналізувала мовлення, починаючи від злочинця і закінчуючи студентом чи представниками зовсім різних фахів. І надихався він для створення цієї праці, звісно, що в тюрмі і в полоні, що, чи в Червоній армії також. Був дійсним членом Європейського відділу наукового товариства імені Шевченка, де, увага, з ініціативи видатного українського географа Володимира Кубійовича, до речі, натхненника створення дивізії Галичина, був залучений до надпотужного інтелектуального проєкту, який називається «Енциклопедія українознавства». До цієї «Енциклопедії українознавства» Олекса Горбач написав щонайменше 100 статей. Ось вам сила інтелектуальна українців, які змушені були покинути свою батьківщину і мали на те повну мотивацію, на відміну від декого сьогодні. Вперше 93-го року, після 50-літньої розлуки, чуєте? Вперше, після 50-літньої розлуки 1993 року, він приїздить до Львова на другий міжнародний конгрес україністів. І там, на цьому міжнародному конгресі україністів, здається, у нашій опері, якщо я не помилилася, виголошує свою грандіозну промову про періодизацію історії української мови, питання, яке сьогодні мало би турбувати абсолютно кожного українця, який шукає відповіді на ці запитання. І якщо він ще на цю тему не прочитав праці Олекси Горбача, то він не отримає відповіді. Отже, разом з дружиною, звісно, що Анною Галею Горбач, попри те, він виховує, разом з ним, перепрошую, виховує трьох дітей: Катерину, германіста і славіста, що мешкає у Франції, Марину, перекладача, що мешкає у Штутгарті, і Марка, фізика, професора Йоркського університету в Канаді, тобто діти пішли уже у своїй праці дорогами чужих країн. Отже, основні і найважливіші напрями його наукової діяльності, які конче сьогодні потрібні не лише філологам для знань, а для кожного українця. Це історія мови, це її походження, це періодизація і давні українські граматики. Уявляєте, що цікавило цю людину? Цю людину цікавило джерела походження нас і як з допомогою цих джерел цілому світові довести, що ми унікальна самодостатня нація зі своєю історією, зі своєю мовою. Надактуальна проблематика сьогодні, коли пуйло війну з Україною вмотивовує спільністю мови і спільністю історії. Олекса Горбач своїми працями кардинально розтинає цю маячню від пуйла. І ось одну із, зокрема, він це робить у своїй фундаментальній праці «Генезис української мови і її місце серед інших слов'янських мов». Базова цитата із цієї грандіозної статті. Таким чином, власне, замінено період староукраїнської мови, тобто нам накинули совєтські учені, що ми разом з московитами і білорусами мали спільну мову – древньоруський язик, починаючи від століття 9-го, наприклад, чи 11-го до століття 14-го. Ми спільно з ними розвивалися разом і в якійсь одній спільній колисці – колисалися, на відміну від польської мови, чеської мови, сербської мови, яка бере кожна з них початок із власного джерела. Виявляється, українці власного джерела не мали. Вони розвивалися спільно з московитами і спільно розвивалися з білорусами. І ось що про це каже Олекса Горбач. Таким чином, власне, замінено період староукраїнської мови, як воно аналогічно вживається прочасово, майже ідентичну добу в історії польської, чеської чи інших мов, періодом існування спільної східнослов'янської мови. З цієї термінологічної, в суті речі, плутанини, бо ж історично мовних фактів нікому не закрити, а хто сказав, що політика переконає науковий факт? Ніхто. Знову ж користаються росіяни, оскільки термін «древньоруський» для всякого невтаємниченого в такій термінології нюанси автоматично означає «староросійський». І про це свідчить світова наука, як неправильно вони тлумачать цей термін, вкладаючи в нього лише значення «московський».
якщо спеціально не застерегтися щодо інакшого значення терміна «руський» і «руський». І ще одна дуже важлива думка, можливо, це заскладно для більшої аудиторії, не лише філологічної, але ми мусимо про це говорити, що за цим спільним терміном древньоруського язика сховали українську самодостатність і етнічність від самих початків її існування. Тому друга теза звучить так. Справа древньоруської мови – це офіційна партійна догма, накинута нашому підсовєтському мовознавству, а відступ від неї – це український буржуазний націоналізм. А якщо ти український буржуазний націоналіст, то що треба з тобою зробити? Тебе, звичайно, треба стратити. Отже, що далі робить його величність Олекса Горбач? Він з пилу історії, з архівів нашої історії піднімає на поверхню аналізу наші найдавніші граматики, а саме граматику словенської Івана Ужевича, а саме крем'янецьку граматику, граматику Адельфотес, граматику словенську Лаврентія Зезання, граматику словенську Мелеті Смотрицького, а також пізніші граматики, граматику Павловського і граматику Лучкая. Всі ці граматики свідчать про те, що наша мова має свою історію, абсолютно відокремлену від московської історії, і у цьому колосальна заслуга Горбача полягає, тому що він перший саме це зробив. Далі історію мови цей видатний вчений вивчає через давні історичні українські словники, які також від нас були абсолютно закриті. І вперше він запроваджує до наукового обігу, ви це зараз побачите, у нас на світлині словник Івана Максимовича, латинсько-слов'янський словник, 1718-1724 рік. А якщо ім'я і прізвище Іван Максимович до вас абсолютно не промовляє, ну то скажу вам, що він найтісніший був пов'язаний з гетьманом Мазепою, а коли Мазепа змушений був покинути Україну, то він був генеральним секретарем, генеральним писарем у резиденції Пилипа Орлика. Отже, словник Максимовича, словник Корецького, Сатановського і Славенецького, лексикон словеноросський Пам Веберинди. Тобто для кожного українського філолога це святощі, які підтверджують силу нашої мови і її глибочезну історичну закоріненість. І врешті ще один словник, дуже важливий, ось цей словник Пам Веберинди, ви бачите перед собою, лексикон словеноросський, це 1627 рік. Але ще одне джерело оприлюдив Олекса Горбач, який є безцінне для кожного галичанина. Йдеться про малорусько-німецький словник, який вийшов 1886 року, авторства Жилихівського і Недільського. Цей словник, який практично канонізував мову 19 століття в Галичині. Саме Олекса Горбач цей словник перевидав. І ще остання дуже важлива риса в його науковій діяльності – це так звані територіальні і соціальні діалекти. Що я маю тут на увазі, шановне панство? На увазі я маю передусім цю працю, яку ми вже на екрані вам показували. Праця називається «Арго в Україні», перевидана 2006 року, матеріали до якої вперше він почав черпати тоді, коли був ув'язнений у львівській тюрмі Бригітки, а потім, коли служив у московській армії. І врешті-решт цей життєвий досвід переріс у фундаментальну працю, першу у нашій історії, яка фіксує, власне, діалекти соціальні, а не територіальні. Хоч територіальні діалекти Олекса Горбач також дуже активно досліджував, зокрема, діалект свого села Романова. І за це йому неабияка вдячність. І ось ми маємо підсумок його спадщини. У 8 томах українці можуть преспокійно сьогодні працювати із всіма 8 томами. Перший том – це «Арго в Україні», другий том – це статті до тисячоліття християнізації Руси, наступний том – це історія української мови, ще один том – історія граматики в Україні, риторика, діалектологія, лексикографія, лексикологія, полоністика, русистика, новогрецистика, гунгаристика, ономастика і, зрештою, історія мови, діалектологія і лексикологія. Відійшов у вічність цей колосальної сили інтелектуальної чоловік у травні, як я вже сказала, у день вбивства, до речі, Коновальця, 1997 року, залишивши нам знаковий заповіт, який ви зараз побачите на екрані. Тоді, як у 15-17 столітті, наші сусіди облишили були латину і розвивали багатющі національні мови на народній основі, наші тодішні мудрі в лапках, сьогодні таких тьма,
які орієнтуються винятково на англійську мову, тодішні мудрі відроджували штучну церковну слов'янщину з надуманими словами, яких крім самих авторів ледве чи хто розумів. Ми прогавили нагоду в 19-20 столітті списати отой живий фонд народної мови і його вірок, щоб на ньому будувати своє. Це було насильно перерване. Я ті історії до подробиць із 30-х років знаю. І нині нові Славенецькі і Меславські, тобто люди, які насправді зрадили, особливо Меславський, творять таку ж мертвечину, як кальки із першої рідної мови. Йдеться про московський суржик, а сьогодні ми маємо таку саму мертвечину англійського суржика, як у 16-18 віці на церковно-слов'янській базі. Проклинати їх будуть правнуки, після якої сотні років. Чуєте? Проклинати їх будуть правнуки. Вчора якийсь пан говорив, що скіли в нього прекрасні. Оце такі мої песимістичні спостереження і рефлексії. Самому ж приходиться працювати для того, що прийде, щоб не бути й собі проклинаним. Ось такий жорсткий заповіт кожному з нас. Любити своє, сягати свого і досліджувати його на дуже високому науковому рівні. Слава нації! Смерть ворогам. Заглиблюємося у своє.